Хто там всередині? Я. А бували випадки, коли люди в ліфті задихались? Давайте, може, Володя підтягнути, пані. Зараз. Давайте ключ. Так, 5. Добре, що у Львові нема 25-поверхових будинків. Є вже? Сідайте. Я таку на плеч. Вибачайте, я мала одну сигарету, я тут... Нічого страшного, заходьте, це не проблема. Давайте я вас закрию. Ага. І почекаю, чи ви зажахнетесь, чи ні. Чи можна задихнутись в ліфті, якщо в ньому застрягти? Чому не слід самостійно силою пробувати з нього виходити і в яких випадках взагалі краще в ліфт не сідати? Ми вам розкажемо, як користуватися ліфтами в період регулярних вимкнень електроенергії. Сподіваюся, не застрягнемо. Перепрошую, на якому поверсі ви застряли? Між 6 і 7. Між 6 і 7. Скажіть Петру, що між 6 і 7. Добре, дякую, чекайте, там підійде зараз. Вимкнули світло вже. За 15-9 вимкнули. Аварійна. Добрий. Антоненка Давидовича 9. А під'їзд? Третій під'їзд. На якому поверсі? Десь третій поверх. Добре, чекайте. Записала. Ромцун, Антоненка Давидовича 9 третій. Застрягли десь на третьому поверсі. 7 другий. Сихівська 7 другий. Добре. Записала. Володя, Сихівська 7-2. То ваш? То Дручина? А, добре. Я так не дивлюся навіть. Шатуронка. Один телефон, 3. другий телефон, третій, четвертий. 4 телефони. Так. А ви не якщо паралельно зараз дзвонять? світло. Ну так, один піднімаю, цей, почекайте, потім дзвінок і так 4 телефона. Ну зараз трошки легше, люди вже приблизно орієнтуються. В графіку. Так, а бувало так, от перші дні, то було по 50 застрягань. По 50 в день. Так, на раз, за одне виключення. Ну так, хто дуже там панікує, він може по 3 рази подзвонити. З вами поговорити. Так, так все нормально. Де ви? Та? Ну, А були такі, що на вас лаялись? та всяке буває. Людей заспокоюємо, дихайте глибше, Так? дихайте глибше, вас не забудуть, приїдуть, все буде добре. Тут ще, бачите, тут ще є світло, там вже нема. Хоча це все одна група. Проте було на вулиці Китайській. Це район Пасічної. Теж застрягання, воно віддалено, вас ще не було, тому що поїхало. Ліфтери. Не гакай. А вже другий. А ви розходитесь по різних поверхах. Зверху має залізти на кабіну. Ага. А чого ваш колега пішов на верхній поверх? Відкривати. Але ж людина тут. Людина тут. На кабіну. Треба зверху відкривати. Хто там всередині? Ви? А я тут. Будете телезіркою. О, Ми з камерою. Давно там сидите? за 10-9. О, за 10-9, тільки 20 хвилин. Угу. Ага, оце рука ваша. Хвилин 10 того. Добрий день. Так, ваша рукавиця. 10 хвилин. Як вам ситуація з застріванням у ліфті? Ваша рукавичка там. Ваша рукавиця. Буває, що добре, що я ні проти не маю. Буває. Але ви знали, що мають зараз виключити світло? Я не сподіваюся, що ужах. А не подивились, яка година? Буває. А ви на якому поверсі живете? Будете їздити в ліфті чи вже будете боятись тепер їздити? Чому? Я не боюся. Не боїтеся, можна сидіти, так? Будемо далі сідали. Щасливо. Якщо кабіна спек зупинилася, треба йти вверх, вручну піднімати. Ага. То довше займає час. А скільки часу? Поки піднімався, якщо ще рішотка відкрита вверху. Буває, що рішотка закрита, туди нема довго. І все.
От зараз поточно приблизно скільки маємо застрягань по вашій? По Я вашій- думаю, в районі десятка. Десь 10 застрягань зараз на момент. Тільки в нашому районі. Тільки в вашому 9 Чотири десь. зараз. А, 4, ага, 9-2. В цьому мікрорайоні, де ми зараз знаходимося. То що ж нас То ще може і зв'язку не бути. Довженка були. Може, що може і зв'язку не бути, ми не знаємо. А, в будинку може, в ліфті зв'язку може не бути? Ну це взагалі зараз після виключення світла зв'язок. Тобто людина не може собі визволитися з ліфту, бо не може дозвонитися. Переважно дозвонюється. Де може. А взагалі можна там задихнутися? Ні, неможливо, там є вентиляція, вентиляційні решітки. Ага, Кабіна тобто, не є герметична. тобто хіба якщо панічна атака? Хіба для людей з такою клаустрофобією. А які проблеми з людьми найбільше можуть бути? Люди не розуміють, чому виключають світло, не з розумінням ставляться, що необхідний певний час на те, що їх необхідно звільнити. Є логістичні певні трудності у години пік, є проблеми з доступом до машинних приміщень. І через такі проблеми бувають затримки, буває не одразу звільнення. Найбільша складність – це масовість застрягань, коли їх дуже багато. Сюди наліво чи далі? Наліво тут. Майже мусить бути. Дозвольте прийти. Добрий ранок. Ви не проти, як ми знімемо вас на камеру? Трубку давай. Ой, добре, що. Тримайтеся. Ой, а ви вгору чи вниз? Я вниз Все, Гриш. Їхали по справах. приятна, ви знаєте, думаю, я щось і не подумала, вони ж виключають тепер. Ви знаєте, я забула. Дякую А вам. ви забули, що виключають світло? Ні, я забула вже, так. А, бо після свят на свята не виключали. Ой, добре, що ви. Налякалися трохи? Ні, ви знаєте, ну та неприємно, але щоб так дуже, то ні. Я Будете їздити далі. Ні, ви знаєте, мені здається. А бували випадки, коли люди в ліфті задихались? Ну, просто є такі міфи, що зараз масово люди застрілюють. Давайте я вас закрию. Ага, І почекаю, чи ви зажахнетесь чи ні, чи похудаєте скорше. схудно. А ви мене так довго не визволите? Ну, там неможливо не задихнутися. Там стільки шпар, що Угу. Тобто люди, які ще клаустрофобія, можуть сидіти і курити. і не буде І свіже нічого йому повітря. не так? буде. так. Там самі коман. Нема світла, просто на всіх куди. Да. А у вас немає клаустрофобії нікого? Ми медкомісію проходимо. А взагалі, як ви думаєте, звідки береться цей страх ліфтів? Бояться всі застряти, напевно. Я думаю, що просто зразу як застрягають, зразу діти, вагітні, сердечники, клаустрофобія, нема чим дихати. Для того, щоб просто механік скорше прибіг і їх витягнув в першу чергу. Старому. Сихівська 8 на 13-му поверсі, ви знаєте застрягання? Так, Гріша. Чуєш, я тебе буду чекати, батька, вже коворін за 1-4. А, Будете боже, а? Перший під'їзд. ну то йди на 1-4 зразу. Чекай Ну, я вас там. там буду чекати. і Давай, все. бо в тебе дріт. Перевірте. Давай, добре, а я візьму ключі, щоб ти Ну, і там ще бігав. полботка 13, він каже, хай ти теж не забудь Прямо дати. ліво. Та не забуду. Давай, я чекаю, бо ще буду Давай. курити. Давай. Добре, зрозуміло, передаю. Дякую. Сихівська 8, перший під'їзд. Сидять на 13-му поверсі. І Сихівська 10, третій під'їзд. Передавайте Володі старому, хай йде звільняє. Дякую. А то ви розподіляєте, хто куди? Ну, фактично це диспетчер, але багато хто дзвонить до мене, тому що лінії перевантажені в диспетчера. Може зразу. А, і мають ваш номер? Так, майже всі клієнти і мешканці. Маєте сил постійно туди-сюди вгору ходити? А як би ви знали, як то важко йти по сходах? Так, 5. Добре, що у Львові нема 25-поверхових будинків. Є вже? Локуємо Макдональдс. Зрозуміло, чи посередині, чи рівно стоїть? Посередині стоїть. А, то довше буде. Гріша, підеш вверх? Бачимо, хто сидить. А, от кінець ліфту.
Ніхто не говорить. О, Бачу, у нас зараз немає ключів від рішотки. Ми зараз можемо попасти в машину відкрити. І ми будемо так витягнути. можна, добрий ранок. Чекайте. Сідайте. Сідайте. Я тако на плеч. Добре. Не налякалися? Ні, не налякався. Та нічого, що ми знімаємо кіно. Дякую. А ви коли сідали, ви знали, що скоро мають виключити? Ні, я знав, що скоро мають виключити, але я думав, що в 9 годині, а то було за 13 Ну ви хвилин. такий рискований, так? Плюс-мінус За 13. 13 хвилин 9. Ну зазвичай після виключень світла за годину у вас все заспокоїться. Так, в основному. Але бувають інколи разом з корками і разом так буває, що люди дуже високо застрягають. І треба всіх підтягувати, бо десь між поверхами дуже сильно. Буває ключів, люди понаставляють решіток перед входом в машинне відділення. Ключів механікам не надають, бо вони зобов'язані. У нас має бути цілодобовий доступ. Замовник зобов'язаний надати нам доступ до машинного приміщення. Тобто світла нема, по людях стукаєш, вони не відчиняють двері, щоб відкрити ті решітки. Вони там зберігають особисті речі на сходовій клітці в основному. Це дуже поширене явище. Складнює доступ. Ну, і інколи А буває. скільки зараз бригад одночасно от працює? На у вас? даний момент 9 бригад. Тільки що ви ходили на 13, так? І що? І нікого не було. Нікого нема. А що це значило? Як то викликати? Означає, от інженери обдурили, бо дзвонили з адміністрації, які Володя не каже. Тобто люди просто подзвонили і не розбиралися, що там він не застряг. так. Ну там. Є ж люди. Добре, що є. Почекайте. Всі живі, здорові. Давайте сумку дайте. Я мала, я силою, я ще такі Ми- без не брала. Давайте, може, Володя підтягнути, пані. Зараз. Давайте ключ. Давайте. Сідя якось сюди. Зараз, чекайте, пані. Присилайте на 2 місце. Але чекайте. Ой, Дуже вам дякую, люди дуже. довго сиділи? Я вам зараз кажу. Я воно десь 9 з чим. Але ви знали, що у вас по графіку в 9 виключають Дивіться, світло? вони по графіку виходять дуже хитро. По графіку виходить хитро. Якщо би ти знав, що 9 виключають, значить вони виключають. Все, мартай. Але вони ж виключають то 20 по 9, то до 9. І ти заскочений. А як ви знали, куди дзвонити в ліфтову? Я не знала. Я в першу чергу, знаєте, як мені страшно, я дзвоню 102. 102 подзвонили. Я зразу 102. А було страшно? Ні. Спочатку мені було сильно бояло. А ну, не дай Боже, звідки ви знаєте, починається тривога. Людина в ліфті. Не дай Боже бомбардування чи що. Людина в ліфті. Людина вийти не може. Добре, ти змирився з смертю. Ну, і тішуся з того, так? Але ж має бути резервне живлення. Або має до того, як відключати світло, ліфти повинні виключатися. Хтось по будинку повинен цик-цик-цик. Чи можливо організувати якийсь генератор, акумулятор, щоб ліфт міг відпрацювати в хвилину, що після відключення світла таким чином люди зможуть спокійно ним користуватись, бо Не він на же... ці ліфти, не на старі. Це старі радянські ліфти. На них це технічно неможливо. Лише на сучасних ліфтах це вже передбачено. Можливо. Ви б рекомендували таке робити, в кого нові В будинки? нових будинках воно вже передбачено і встановлено Ага. виробником. Навіть виробником. Ні, ну я живу в новому, у мене не передбачено. Можливо, вас не налаштовано. Я вам скажу, оці ліфти дуже давно пора міняти. То має бути от будинок, так, він є з 82-го року забудови. А скажіть, а то вас хто ставив? Хтось з мешканців іконку? То мешканці, але то, знаєте, я не знаю. Я вважаю, що ікони, все отаке, воно повинно церква є. Але я Ну в вважаю, ліфті у вас немає ікони, бо в Франківського в ліфтах є ікони деяких. Ні, то не можна, то не треба. Ось така колоритна каплиця в звичайному житловому будинку на Сихові. А ще є ікона напроти. В ліфті, правда, немає жодних ікон. А от в Франківську я таких зустрічала, бо там деякі ліфти, як відомо, освячували. Але вони все одно застряють, коли світла немає. То вже 10 років тому, як я сам то зробив. То ви зробили? Сам. О, як ми до вас попали. Я фігуру їздив аж Раворуську. Ага, за нею. Мгм. Дуже далеко. А ніхто не чіпає, не було спроби вкрасти фігуру? Добрий день.
Ніхто не. А оце теж ви зробили? Кожний вечір 10-8 жінок моляться. А в ліфті ви не чіпали? Ну, тобто, щоб освятити ліфт, у вас в ліфті немає хрестика, іконки? Ні, того ще ніхто. Не додумався. Ніде його нема. І що б ви сказали людям з приводу взагалі користування ліфтів людьми? Користуватись потрібно обережно і вважати на графіки відключення електроенергії. В жодному разі не користуватись під час повітряних тривог. І кнопки не випалювати. Можуть бути ракетні удари і відключення аварійної електроенергії, і тоді дуже багато застрягає. А як взагалі не зламати ліфт? Які є правила користування? Тобто, В кожному ліфті наклеєні правила користування. Не можна пробувати самостійний вихід, це в першу чергу. що б, як би ти в туалет не хотів? Це технічно неможливо. Це тільки можна зламати двері з великими зусиллями. А багато виламають дверей? Я не знаю, кожен, напевно, десь 15 виклик ламає. А після того, як виламали двері, скільки треба в ремонт дати дверей? Пару годин зварювальних робіт. Ну це хто оплачує ці ремонтні роботи? Ну, нема кому оплачувати ремонт. Підприємство, на жаль, несе збитки через таких людей. Не спішіть. Спокійно, акуратно. Вибачайте, я мала одну сигарету, я тут... Нічого страшного, це не проблема. Добрий день. Обережно, обережно. Можна вас запитати, наскільки вас налякало саме факт застрявання в ліфті? Мене взагалі дуже все лякає. Взагалі наше життя мене дуже лякає. Дуже дякую вам. Будьте здорові. Страшно зараз жити. Страшно жити. А ви, власне, вас виключили світло по графіку. Ну я не знаю графік. А, ви не знаєте А ви графік? думаєте, що всі пенсіонери мають комп'ютери, круті мобілки і знають графіки? Я вже досвідчений користувач, тому що колись я сіла без мобілки, то я, напевно, годину кричала, люди приходили повз, і тільки одна добра жінка, де їй був здоров'я, викликала аварійку. То я тепер в ліфт писала, без мобілки посідала. То ви вже який раз застряєте в ліфті? Ну, в цьому новому перший раз. Будете далі Дякувати користуватись? Богові, я буду користуватись, бо в мене 9-й поверх, сонечко. Сусідка, ну вона десь в іншому будинку, там дитину бавить. То вона просиділа 4 години. Ну, вона молода, ще пішла, В ліфті? здорова. Так. А чого ніхто не звільнив? А тому що вона каже, що було багато викликів і вони не встигали. Вона каже, я думала, що я... Ну от і я так подумала, що я збожеволію за 4 години в тому ліфті. Нічого, слава Богу, мало викликів. Дякую хлопцям, так, що вони так оперативно приїхали. А все залежить від кількості застрягших. Буває Зараз люди трошки привикнуть, додають від того графіка, хоч трошки втримуються перші дні. Ну, а загалом важче набагато стало працювати з тим виключенням по навантаженню? Чи у вас все одно? Особливо після 17-ї години, тому що виключають місто. На 8 годину лишається одна машина на ціле місто. І де є Пасічна, де Левандівка, а де Шевченко. Ага, а на Де ціле Лінкольн. місто. Це ціле місто, у нас регулювання руху нема. Попасти. На Пасічну, де Стрийська 59. Ми заїжджаємо в центр, ставимо машину, поліцаї бігають нас хочуть поштрафувати, що ми поставили під знак машину. Ми їм не можемо пояснити, що ми по роботі приїхали. Ми не просто так. Машина розписана, але порозуміння немає. Почекай, а на ціле місто, якщо ви самі їздите, то людина може і 3 години просидіти. І 5 може. Прошло може бути 2 години по-різному. Ви розумієте, якщо в 17:00 виключають світло, місто темне, виключають і вуличне освітлення, світлофори виключають, важко доїхати. Не стільки йде питання звільнення, розумієте, скільки питання добирання йде. Тому що нас не кожен водій пропускає. Що б взагалі рекомендували людям? Не їздити взагалі в ліфтах? Ні, чому їздити? Просто коли є графік, попередньо не сідати в кабіну ліфта. За годину? Ні, за хвилин 15 хоча б.